Отже, народилась я на городі, як ми називали стару покинуту садибу з рясними вербами над річечкою Торч, допливом річки Гірський Тікич, у хаті, де прожило кілька поколінь. Коли я приходила на город, то тільки на город, а не до роду, ким і були ці двоюрідні брати батькові з жінками та їхніми дітьми. Добрий день і до побачення, більш ніяких розмов. Може, тому, що це вже стиснене в своїх вузеньких межах на ділах селянство, кожен раз я порівнювала з двома хуторами, найперше з Кравченківським. Там атмосфера чистоти і шляхетної бідності. Там не знали, як багатіти, хитрувати. От як щиро і щиро-когостинно приймали нас, все найліпше настановляли на стіл, а ніколи ніякого нарікання натяку не було, що всі кравченки обминали нашу хату в Жашкові, бо наш батько ставився до них згорда. Том краще долати болотом чи змагатися із завірюхою 5 верстов, ніж зайти до таких родичів. А може тому там була така моральна чистота, що хутір був відлюдний, не було пересудів, ніяких пліток, бо й сусідні хутори були не близько. Чи може це дід Пилип започаткував цю шляхетну чистоту? Не замудрував він розширитися, щоб придбати більше земельки, щоб не розпорошити і ці 15 десятин, то зостався на хуторі тільки Явдоким, а решта, велика родина, геть по світах розійшлася. А може це кравченки принесли свій розкошанський стиль у степову Жашківщину? Моя мама там уродилася, то я можу вважати і своєю батьківщиною розкішні ставища. Містечко Ставища там оточене з усіх боків 3 ставами, а за ними і розлягаються в буйній зелені передмістя. Розкішна Пшінка, Жабокраківка. Хати там з просторими і розлогими садибами навколо, обложені садками. В цілому всі ставища з присілками – суцільний гай із деревами, що понахилялися на вулицю. Якщо вже говорити про дружбу з кимось у ті роки, то найбільш дружила я з мамою. Моя дружба з мамою, поки я була менша, полягала в тому, що я ходила слідом за нею і все про щось розпитувала. Мама часто розказувала, як вона сама була мала, та як вона любила ходити до школи. Та то було лише 1 рік. Потім сім'я переїхала із Ставищ на хутір, і на тому її школа скінчилася. Дівчатам не треба грамоти.